розпочинаємо творчий вечір волинської композиторки Галини Васьки. З озерами глибокими лісами, з волошками і маком на полях, з казками дивовижними повсюди, прислів'ями, що завжди на вустах, з піснями, що співають щиро люди, легендами, які живуть в серцях. Волинь моя, перлина України, мого народу, рідного земля, для мене ти найкраща і єдина. Тут дивовижне все – ліси, луги, поля. І все це рідне, і близьке, і глибинне. Вишневий сад, струмочок, джерело. Все ніжне, пелюсткове і дитинне. Воно несе свою любов, тепло. Тут час іде неспішною ходою, а пісня – серця матінки землі. Сховалась мавка онде за вербою. Летять у небі клином журавлі. Лукаш у полі маків цвіт зриває. Зоря над плесами озерними пливе, любов усіх крильми нас пригортає, і казка в кожнім поруху живе. Небеса тут сині, й любов одвічна, вірна і одна.
А в час, коли земля вся розквітає, краса чарівна душу полонить, та кожне серце радісно співає, і це найкраща дивовижна мить. Пісенька, мов ружаве село.
таланти. Художники і вчені тут росли, поети знамениті й музиканти. З Волині нашої на цілий світ пішли. З Стравінського тут музика лунає, і Лесі Українки в нас казки. І їхня творчість нас усіх єднає, і сьогодення наше, і віки. Я пишу.
бо я живу у рідному краю. Я ще маленька, лише у школі вчуся, та над усе люблю Волинь свою. Oh!
Ключі журавлині і вичі.
ласку Луці щиро полюбила, то всі дороги, стежечки мої, для себе в ньому всесвіт я відкрила, почула, як співають солові. Я лучаю.
я тебе, рідний краю, слова найкращі в світі говорю, про тебе пісню я дзвінку співаю, палку любов тобі я віддаю. Бо ти земля, де сонце наймиліше, де кожна квітка – усмішка землі, і повітря ароматне, найсвіжіше, тут отимо ми мрії на крилі. Вона для нас найкраща, чарівна. Зерна, немов терньове густа, осіння долина.
діти, Волинь – це наша рідна сторона. Для нас усіх тут щедро сонце світить. Тому Волинь у серденьку одна. Як наша рідна і єдина мати, що нам путівку у життя дала. Вона навчила нас любити і співати, і нас над світом білим підняла. Наче милі квіточки розквітлі, такі прекрасні, гарні і ясні. Лиш про тебе мріє, адже знає ненька,
на Волині всі панянки, веселі, дивовижні і ясні. Тому всі хлопці з вечора до ранку про них співають чарівні пісні. Бо як про них, коханих, не співати? Вони немов богині із небес. На них поглянеш і на серці свято, а шлях тебе веде у світ чудес. Я запрошую вас на світанок до Волинських.
місце сили, щастя і добра. Вона прекрасна, щира, світанкова. Тут пахне хлібом з кожного двора, а люди щедрі, щедрі і прекрасні. Тут до добра стежинка пролягла, проте й пісні, колишні і сучасні. Всі прагнуть миру, сонця і тепла. Пісні нам пише Фасіна Галина, за них ми щиро дякуємо вам. Ми вашу творчість щиро полюбили, бо в ній душа, прекрасні там слова, а пісня кожна ніби має крила, бо в ній чудова музика жива. І ось ми зараз прагнемо почути, що хочете сказати ви для нас. Пісні ніколи ваші не забути, запрошуємо ми на сцену вас. Дорога Галина, дякую вам. Розписує вона писанки, чи вишиває, чи творить вірші, чи пише музику. Саме головне, щоб творчість та приносила радість іншим. А сьогодні я бачу ваші посміхні обличчя. Я бачу, що все, що ви співали сьогодні, вам подобається. Скільки там було душі, любові. Дякую вам за прекрасних дітей, яких ви виховували. Батькам дякую.
Правду, серця ваших дітей відкриті для прекрасного, а це дуже важливо. Вони в житті будуть іншими, вони будуть прекрасними людьми. Тому що такими виховує їх і пісня, і викладачі, які є у цій музичній школі. Я дуже вам дякую. Дякую керівнику за прекрасну роботу. Я знаю, скільки вас мам працює в школі, я знаю, скільки потрібно роботи, вкласти душі і любові, щоб так звучали ці пісні. Щоб так звучали ваші голоси, щоб так щиро і неповторно ви виконували кожну пісню. І тепер я розумію, що я недаремно стільки творила, стільки написала всього, недаремно прожила на цьому світі. Дякую вам всім. Наді нема. Немає. Марія пишу. Немає. Ідіть сюди, будь ласка. Немає, Надія Григорівна. Наталочка, помагай. Дякую, дуже приємно, дякую. Це дуже важливо. Де Марійка? Де Марійка? Марійка, пишу. Марійка, пишу. Марія пишу. Марія пишу, є, де вона? Я не бачу. Знімай маску. Руки бери. Мами, я вас не прошу, поки ми встанемо, щоб дітей не заворожувати, хтось підійде на підвіконні ножик і розрізати каравай на дітей поділити. І на наших гостей. Добре? Будь ласка, допоможіть. Так, куди нам дивитися? Командуйте. Всі посміхаються.
Нарешті. Ми так готувалися, правда? Дуже гарно. Але бачу, що Соня в першому рядові проснулися під кінець концерту. Молодці. Ну це їхні перше хрещення таке. Шляп сюди. За дівчат. А ви сюди поближче до радіалу. Ні, ти назад. Добре. Пойду. Наверх і ви наверх до дівчат тоже. Так, всі дивляться на мене. Не на тата, не на маму, не на бабцю, не на діда, не на дядька, а на мене. Зараз, дивимося, що у нас вийшло. Олег, хто полює? Ні. Так. Дуже добре. І так. Все. Дякую за увагу. Присядьте зараз. Трошки переходимо. Мамочки, хто допоможе? Дайте, будь ласка. Іншу день я взяла.